Я прокинулася 24 лютого від вибухів у Києві. Мій чоловік підійшов до вікна і сказав, що почалася війна, але я це і так зрозуміла. По вибухах вони були не схожі ні на що інше, тому що тремтіло скло, і це були якісь такі звуки, ну, було відчутно, що це щось потужне. Можливо, це якраз там наші збивали щось, я ще тоді не розрізняла ці звуки. І цілий день ми їх чули в Києві. Це не було прям такою несподіванкою, але ми хотіли до останнього вірити, що війна не почнеться, тому що якось з грудня вже це такий настрій, там всі писали, світові ЗМІ, застерігали, просто ми думали до останнього, що повномасштабна не буде, що вона буде далі десь на Донбасі, ще щось, а насправді війна для мене почалася якось одразу після Майдану. Ну, от така війна, от тоді одночасно з весною, мабуть, вона якась почалася. Я дуже рада, коли багато моїх знайомих там зараз у безпеці, вони повернуться зі свіжими силами, їм не треба прокидатися серед цих нічних сирен. Я щодня малюю кота інжира. Його там тисячі поширень. Мені вчора написали з Кракова, що хочуть зробити там якусь мою виставку. Ну, тобто, я вбачаю якось в цьому, мабуть, свою найбільшу ефективність, тому що треба робити те, що тобі найкраще вдається. В нього вже 40 тисяч читачів, і це якось моя маленька медіа виходить. Також я, як представниця українського Pen Ukraine, це там письменники, журналісти, ще щось, зараз я роблю такий маленький проєкт. Ми складаємо список 30 видатних постатей української культури, щоб це написати англійською і поширити там в світових ЗМІ, щоб, ну, це ясно, що 30 – це мало, але це якось так ознайомче, щоб люди, які зовсім нічого не знають про українську культуру, вони мали змогу найяскравіше, найякесь таке простіше і найвиразніше з нашої культури дізнатися. Оце зараз проєкт, який я роблю. Писати. Я хочу ще писати щоденник цих якихось часів, тому що як письменниця я стежу за людьми, за те, що ми зараз всі відчуваємо і думаємо, і як ми це все переживаємо, як ми змінюємось. І це зараз Україна, зараз місце, де відбуваються найвидатніші, найцікавіші історії в світі. Створює картинки, щоб підтримати бойовий дух. Він дуже позитивний, він якийсь такий, добрий. Я дуже сподіваюся, що перемогою, коли, то не знає ніхто. Ну, і прогнозувати зараз не можу. Але якщо ми переможемо, то ми вже відірвемося назавжди. Ну, тобто, це вже було, я перед війною, перед початком цього наступу в Києві йду там, торговий центр модний, і такі підлітки, хлопці, і до них якось підходить їхній друг. Ми не розмовляємо на мові окупанта, це такі ого. Ну, тобто, я так розумію, вони між собою говорили російською, але от раз всі перейшли на українську мову, навіть там модні підлітки в Києві, це якось для мене стало таким гарним дзвіночком. І те, що, я читала Шевченка, зараз в Шевченки Всхідні перечитала багато віршів і зрозуміла багато причин поразок, те, що українці завжди там, як в нас казали, три козака, два гетьмана, що в нас всі порозділялися, а зараз якось дивишся, і наче от всі воюють проти спільного ворога. І ця війна нас якось так об'єднала, що я думала, що нам мир був потрібен до початку війни. Зараз нам потрібен мир тільки після перемоги. Бо якщо ми не переможемо, то ця війна вона не буде закінчена, вона буде тимчасово закінчена і знову на нас піде в наступ цей ворог, бо для нього це питання честі. Ну, а для нас це питання незалежності і майбутнього. І я думаю, що ця війна за незалежність закінчиться перемогою України, бо весь світ зараз за нас, і ми зараз разом. Ось. Тому зараз я хочу показати, як малюється кіт інжир. Це він унікальний тип, що я можу малювати кожен, навіть той, хто не вміє малювати.
Я її бачу і в оновленій сім'ї, врага не буде супостати, буде син, буде мати, будуть люди на землі. Я бачу її, ну тобто весь світ дізнався вже про те, хто ми, про те, де Україна, про те, що ми не Росія, хто такі українці. Ми зараз вражаємо їх своїми якимись сміливістю і звитягою. І я думаю, що тут будуть відбуватися якісь позитивні зміни. Те, що ну, все ми дивимося на ці міста, які зараз розвалені, розбомблені. Нам дуже багато доведеться працювати, їх відновлювати. Але ми побудуємо нове і красиве. Ми побудуємо зараз замість старих радянських споруд щось нове і унікальне, я сподіваюся. Люди, які поїхали в Європу, вони повернуться. Багато хто залишиться, але багато хто повернеться, бо тут їх дім. І ну, вони побачать світ і гарні зразки, які треба тут буде відбудовувати. Ну, в мене позитивні якісь погляди на майбутнє України, якщо ми переможемо. Почала я зазвичай носика загружати. Війна закінчиться, чим ти будеш займатися? Я думаю, я буду далі малювати. Я спробую написати щось про цей досвід, але зараз, наприклад, я не можу зовсім писати вірші. Мені якось дуже боляче це. Ну, дуже боляче. Я можу писати тільки якісь такі есеїстику, спостерігати, щось таке, малювати можу. Що я буду робити? Робити якісь класні нові проекти. Можливо, теж на якось назовні, щоб розповідати про Україну. Якісь статті, якісь інтерв'ю з героями, з людьми, які пережили це все і щось класне робили. Я зараз дивлюсь об'єднане українське телебачення, якщо навіть телевізійники об'єдналися, то це, ну, ось. Я думаю, що в нас буде все добре з пресою, бо було там сумно останнім часом, що буде все краще з пресою. Я, можливо, піду знову працювати редактором, журналістом, буду, ну, писати те, що я вмію. Стріми мистецької тероборони Рівного. Дивіться на YouTube, дивіться на Фейсбуці, поширюйте, тому що слово – це теж зброя. Дякую.